Затоплення в квартирі річ дуже неприємна. Це стрес, витрати часу та коштів, зіпсовані стосунки з сусідами. Складно що зробити, коли затоплюють вас. Але рішення, щоб ви не затоплювали когось, є. Це системи антизатоплення. Про ці системи я сьогодні і розповім, а також зроблю огляд українських брендів. І розкажу, які системи купляти не потрібно. Мене звати Євгеній Семичук, це канал Build Your Life. Підтримуйте мою роботу лайками та підпискою на мій канал. Починаємо. Як працює система антипотоп? Суть системи антизатоплення полягає в перекритті подачі води після надходження сигналу з датчиків. Вони спрацьовують, коли на них потрапляє вода. Такий продукт може запобігти масштабним затопленням. Базовий комплект складається з таких елементів. Датчики монтуються в місцях, де ризик затоплення особливо високий. Це ванна кімната, кухня, простір біля пральної та посудомийних машин, під радіаторами опалення. Кульові крани з сервоприводом. Кран монтується на трубу, котру потрібно перекривати. Електропривод в автоматичному режимі керує перекриттям потоку води у разі протікання. Задача контролера полягає у постійному моніторингу сенсорів. Після потрапляння вологи на датчики відбувається автоматична активація кранів з електроприводом. Керуючі модулі відрізняються між собою функціоналом. Прості контролери можуть управляти 2-3 датчиками, 2 кранами. Просунуті контролери керуються через смартфон, мають резервне джерело живлення з можливістю під'єднатися до системи Розумний дім. Такі контролери можуть одночасно керувати 5-6 кранами, сполучатися із 100 сенсорами. Також є і бездротові моделі. Як дізнатися про потоп? Система захисту від протікання води може сповіщувати про затоплення датчиків у різний спосіб. Через світлову індикацію на контролері та сервоприводі кульового крану. Через звуковий сигнал на контролері, через сповіщення у застосунку або через Telegram-бот в залежності від виробника системи. Ця функція дуже актуальна, коли ви часто буваєте відсутні вдома. Звичайно, краще обрати систему із власним застосунком. В ньому можна отримувати сповіщення про стан системи, а також робити налаштування режимів роботи всіх елементів системи. Інше актуальне питання – наскільки швидко перекривається кран після отримання сигналу від датчиків? Це залежить від типу сервоприводу та кульового крану. Але більшість виробників заявляє час до 15 секунд. Цього цілком достатньо, щоб запобігти сильному затопленню. Різниця між брендами, звичайно ж, є. По-перше, можуть відрізнятися типи датчиків, вони можуть бути дротові та бездротові. Бездротові сенсори легше монтувати, адже вони не мають довгих дротів, що потребують прихованого монтажу. З іншого боку, бездротові датчики працюють на батарейках, які потрібно з часом замінювати. Вони можуть працювати на одній батарейці від 2 до 5 років. По-друге, системи можуть відрізнятися по типу живлення. Вони можуть живитися від мережі на 220 вольт і 12 вольт, або від акумулятора в якості резервного живлення. Слід обирати систему із резервним живленням на акумуляторах, адже у випадку припинення електропостачання, що в нашій країні дуже актуально, система антипотоп без резервного живлення не зможе працювати. Це стосується як контролера, так і сервоприводу кульового крану. Автономність системи має бути забезпечена. Виробники. Далі я переходжу до огляду українських виробників. Однак хвилинку. Хочу сказати, що до повномасштабного вторгнення в Україні продавалися переважно системи російського походження. Це Нептун, Гідролок, Аквасторож. Що прикро констатувати, деякі магазини їх до сих пір продають. Тому наполегливо рекомендую перевіряти країну виробника і не купляти ті бренди, які я щойно озвучив. Вітчизняний виробник систем сигналізації Ajax випускає систему захисту від потопу WaterStop. Це найбільш дорогий варіант із тих, про які я буду сьогодні розповідати. Але сучасний дизайн та функціонал дають зрозуміти, чому така вартість. Та й насправді, поглянувши на цей продукт, не задаєшся питанням ціни. Однак давайте поговоримо безпосередньо про продукт. Крани WaterStop від італійського виробника Bonomi в 3 розмірах 15, 20 та 25 мм. Підходить для роботи як з холодною, так і гарячою водою. Сервопривід власного виробництва Ajax. Він забезпечує прикриття крану за 7 секунд. Сервопривід безпровідний на акумуляторах, котрі можуть функціонувати до 3 років. Також можна до сервоприводу під'єднати постійний струм. Сервопривід може бути встановлений в 4 положеннях, має захист від несанкціонованого демонтажу і систему автоматичної профілактики від заклинювання крану. Сервоприводи представлені в чорному та білому кольорах. Електропривід WaterStop працює з хабом Ajax Hub Jeweler по протоколу Jeweler. Відстань роботи із хабом становить до 1100 метрів, з ретранслятором відстань подвоюється. Ключова перевага використання хабу від Ajax є те, що окрім системи захисту від потопу, ви можете потім створити на базі цього хабу свою систему «Розумний будинок».
Ajax має свій зручний застосунок і це велика перевага. Безпровідні датчики протікання Lix Protect Jeweler працюють на батарейках до 5 років. Бренд Axi пропонує найбюджетніше рішення. Стандартна система AxiShield комплектується краном італійського виробника Enelgas, сервоприводом та контролером українського виробництва. AxiShield може працювати самостійно або в складі систем сигналізації «Розумний дім». Працює через дротове та бездротове дистанційне керування. Прикриття та відновлення подачі води може здійснюватися також вручну, автоматизованим або механічним способом. Сповіщення про стан системи та затоплення датчиків приходить на спеціальний Telegram-бот. Такий бот є персональним для конкретного пристрою, доступ до якого можуть отримати лише члени родини. Датчики з цієї системи дротові прямокутної форми. Датчик він дещо піднятий над поверхнею, щоб не спричинювати прикриття системи від простого розбризкування води на підлогу під час приймання душу. Довжина проводу може бути 3, 7 та 10 метрів. Система Axi може працювати відразу на стояках гарячої та холодної води. Для цього потрібно застосовувати два крани з приводом AxiShield та AxiFirst. Контролер AxiShield можна додатково комплектувати безперебійним блоком живлення. Компанія Thervix має в асортименті різні продукти. Системи «Розумний будинок», системи управління опаленням, системи автономного живлення, автоматичний полив та захист від затоплення. Сама компанія не є виробником, а замовляє продукцію під своїм брендом у Китаї. Thervix пропонує дві системи антизатоплення – Thervix ZigBee WaterStop та Thervix ZigBee WaterStop Premium. Система антипотопу Thervix працює по протоколу передачі даних ZigBee, що входить в комплект. Бездротові датчики на батарейці, котра працює до 2 років, контролер мережі ZigBee, реле, кульовий кран із приводом. Крани виконуються із двох матеріалів – латуні та нержавіючої сталі. Останнім комплектується система Thervix ZigBee WaterStop Premium. Стандартний комплект йде із латунними кранами. Контролер мережі ZigBee має працювати в зоні з хорошим сигналом Wi-Fi, а реле та сенсори потопу повинні бути в зоні роботи контролера. У Thervix є свій застосунок для налаштування та роботи із системою антизатоплення. Українська компанія Mastino пропонує власний продукт захисту від потопу Mastino TS1 та Mastino SP1. Компанія вказує, що є українським виробником, хоча прямих доказів цього я не знайшов. А от на сервоприводі написано, що він виготовлений в Китаї. Ну, якось так виходить. Що є в комплекті? Кульові крани з сервоприводом на 220 та 12 вольт, крани стандартної комплектації, як я зрозумів, китайські, окремо є крани Bugatti італійського виробництва. Час закриття стандартного крану 25 секунд. Провідні сенсори затоплення. Вони є в 3 кольорах – білому, чорному та хром. Датчик також має ніжки задля запобігання спрацювання від бризок води. Довжина проводу 2 метри. Окремо можна придбати безпровідний датчик Mastino RVS Radio. Контролер захисту від протікання води Mastino TS1 в чорному та білому кольорі. До цього контролеру можна підключити до 2 кранів і до 5 датчиків. Контролер має сенсорне керування. Також очікується розширення асортименту модулем управління Mastino SP1 та модулем Hub Mastino Smart. Система Mastino не передбачає резервного живлення. Отже, у випадку, коли буде відсутнє електропостачання, кран можна перекрити вручну. Система захисту від протікання води ProDim Leak Lock від українського виробника LVT. LVT відомий своїми стабілізаторами напруги, ця система є його новим продуктом. Компанія розробила власний контролер із Wi-Fi модулем та мобільний застосунок. Датчики потоку провідні, на контролери їх можна під'єднати до 40 штук плюс 6 кульових кранів. В залежності від типу приводу, час закриття крану становить від 15 до 45 секунд. Виробник сервоприводів світовий лідер у цьому сегменті Belimo. Кульові крани італійське Enelgas. І в кінці я зроблю порівняння по ціні. Для цього я взяв систему з краном на 3/4 і з 2 датчиками. У Ajax та Thervix це будуть бездротові датчики, у інших систем дротові. Бачимо, що Ajax є найбільш дорогим рішенням, але зі своїми перевагами. Axi найдешевший варіант. Ціни були взяті із офіційних сайтів виробників станом на 28 травня 2024 року.
На цьому все. Ставте лайк цьому відео та пишіть будь-який коментар. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось.